Тимчасова слідча комісія, яка контролює розслідування вбивства Катерини Гандзюк та напади на інших активістів, зібралася сьогодні на своє перше засідання. Нардепи вирішували організаційні питання. Зокрема, обрали секретаря, ним стала Олена Сотник, а також домовилися провести виїзне засідання у Херсоні, де жила Гандзюк. Точної дати комісія не погодила, але зібратися мають до кінця листопада. На сьогоднішнє засідання прийшли і друзі Катерини. Вони попросили не допускати до роботи деяких нардепів. Проте, за законом, склад ТСК змінити вже неможливо. Я задоволений тим, як пройшло перше засідання. Я задоволений тим, що ми знайшли точки співпраці зі всіма своїми колегами. Більше того, я не бачу поки що протистояння всередині комісії, і це мене задовольняє. Представники СБУ, ГПУ, слідчі, процкери, там такий список. Мер Херсону, голова Державної Херсонської адміністрації та ще деякі персоналі. 100% будуть представники загиблої, і можу сказати, що буде робота як і в відкритому режимі, так і закритому.